червона похилила славна Україна. Рідні наші українці, від імені десантно-штурмових військ щиро вітаємо вас з Днем захисника і захисниці України. Хто, як не ви, любите свою країну? Хто, як не ви, оберігаєте її від агресії ворога? Кожна людина, яка вважає себе громадянином своєї країни, стоїть на її захисті. У лавах ЗСУ чи інших силових структур. Сьогодні, коли ми відбуваємо чергову навалу зі Сходу, нам особливо важливо пам'ятати, брати за приклад героїв Української повстанської армії, героїв визвольних змагань, українських січових стрільців, переможців в битві при Реконотопі. Сьогодні і завжди ви будете стояти на обороні нашої країни, нашої держави, українських цінностей та наших дітей. Будь-яке сприяння обороні держави наближає нашу спільну перемогу над найжорстокішим ворогом людства – над расизмом. Ми б'ємося за майбутнє наших дітей, за нашу вільну і квітучу Україну. Заради майбутнього. Заради світлого майбутнього. Разом до перемоги, до кінця. Слава Україні! Зі святом усіх причетних, з Днем захисників та захисниць України! Слава Україні і смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!